Він говорив про те, що є, скажімо, повідомлення з Тернополя, де представники громади, які вибрані на виборних посадах, не можуть роками отримати свої мандати. І далі в продовження свого виступу і наступні спікери говорили про кардинальні системні проблеми українського, як українського законодавства, так і проблеми виконання норм законів, конституції, виконання рішень судів. Звісно, масове обурення людей, беззаконня на кожному кроці, продажні суди, поліцейська держава. Тішить, що люди політично активні. Їх турбує, що відбувається зараз в державі, в їхньому краю, і їх турбує доля України. Та ситуація, яка є в Тернопільській області, вона є не партійною, вона є загально українською, вона стосується власне суспільства, захисту прав та свобод громадян, захисту Конституції. І саме тому ми фактично отримали ситуацію, коли дане питання вже було озвучено не тільки за межами Тернопільської області в Україні, а вже в Європі. Приїзд Європейської комісії в Україну очікують на травень цього року.